Класна пісня, мені дуже подобається. Вітаю всіх також. В мене вечір. Я відпрацював. Всі сплять у вас. Дорога веде фарбу в Аризону. Ну, в Аризоні, да, треба фарба. Дорога веде... Я в Неваді. Дорога веде до казино.
А потім я, мабуть, буду в Каліфорнії, я ще не знаю. Погода, виїхав, було тепло, потім приїхав таки крижану, прям. Зараз знов тепло, так що не знаю. Хто ще в дорозі? Костя Ткач. Дорога 80-ка. З Детройту. Ну, там холодно було, я коли в Чикаго проїжджав, я там вискочив у футболці на заправці. У мене є така звичка, я можу їхати півдня, не вилазити. Приїжджаю, де температура на 20 градусів нижче, і в футболці вискакуєш і одразу назад заскакуєш, щоб щось здягнути. Вчора з'явилася робота в моїй компанії, в якій я працював до Майдану. Працював в тій компанії, компанія Fortune 500, тобто входить в 500 найуспішніших компаній Сполучених Штатів Америки. І вискочила та робота, яку я, бо мені приходять імейли постійно, я на підписному листі, і вискочила робота менеджера терміналу. Якраз моя освіта, весь мій досвід, все це дозволяє робити. І я її так чекав. А зараз з цими конгресами, та всіми цими ділами, думаю, що я навіть не буду заповняти. Бо це треба повністю себе присвятити. Я прекрасно знаю компанію, прекрасно знаю, який рівень, які вимоги. Це треба повністю. 100% себе цьому присвятити, особливо перших 3 місяці, поки знайомишся там з усіма проблемами, велика відповідальність там за купу водіїв, все таке інше. І я думаю, якось дивно. Так давно я чекав цю роботу, чесно кажучи. Ну, давно хотів на цю позицію попасти, ще коли працював навіть в компанії. Потім, коли я вирішив, що я повертаюся в Сполучені Штати з України, тому що ну, мене точно там хтось, або мене хтось вб'є, або я не витримую, комусь там пельку роздеру прямо в прямому ефірі. От. І повертатися вирішив десь півроку тому. От півроку я постійно виглядаю. І от ця позиція відкрилася вчора. І отак от. І думаю, що я на неї не буду подавати. І це так дуже, як це кажуть, по-дурному, да? Ну, може так, не знаю. Кудись мене зірки кличуть в інше місто. Я сподіваюся, що не на берег того озера, куди мене вже возили. Ну, я постараюсь, щоб вже більше такого не було. Щоб ніякі поліцейські або міліціонери не могли до мене підійти. Бо будь-яка форма українських державних, так званих, правоохоронних органів, я просто трошки за 18 років забувся в Сполучених Штатах, я... Це мені дуже добре нагадало, що це ніякі не правоохоронні органи, а це може бути хто попало, виконувати яке завгодно завдання. І я в той момент, коли вони до мене підійшли на Майдані, використавши титушню, щоб титушня зруйнувала намети, ви можете бачити ці відеокадри, вони залишилися там в хроніках, бо камери на Майдані спочатку виключили перших 5 днів, а потім їх змусили включити їх знову. От. І там видно, як ці титушня набігає, розганяє це все, ну, розмітає ці намети, відбігають, а потім один ще повертається, і чорно-червоний і жовто-блакитний прапор прямо так здирає і прямо ламає, там, не пам'ятаю, об коліно чи щось таке, і кидає на землю. Ну, те ж саме, що повторилося, коли той нацгвардієць по чорно-червоному прапору топтався ногами своїми по снігу біля Верховної Ради, але це вже було пізніше. А все, да, почалося влітку 15-го року, суспільство не відреагувало,
суспільство нещасних, затурканих радянських людей все вирішувало, чий проєкт Ташбаєв. Оце кинули, шаман кинув ці кості, да? І всі дивляться, що там випало. Хто він такий? Він же ж не може бути сам від себе, правильно? Значить, він чийсь проєкт, да? Ну, люди, коли вони знали, що земля плоска і на трьох китах, то їм розказувати про те, що щось там навколо чогось обертається, могло закінчитися костром, да? Багаттям на центральній площі міста. От. От то ви взагалі уявляєте, зараз пройшло стільки часу, будете дивитися це відео, хто в записі. Ви взагалі, от зараз, трошки за стільки років змінилося навіть ваше сприйняття того, що відбувається, да, ви, ну, розібралися. А ви уявляєте, що я тоді відчував? Коли я з відкритим серцем за свої важко зароблені гроші, я не знаю, от, ну, я вдячний навіть цьому, як його, Арестович, навіть Арестович, він був один з трьох, хто не засяв. Не засяв тоді за мене заступитися, коли всі сказали агентом Кремля і рука Москви і всі ці діла. Тільки Арестович був, Мочанов і Касьянов, до речі. Хоча Касьянов зараз зі мною, він трошки образився, що йому сказав, а що ж ти глушиш тільки Порошенка, а про Авакова не слово. То Касьянов трошки образився на мене. Ви уявляєте, що я тоді відчував? Арестович сказав, що я як Данко, да, серце з себе вийняв. Ну так воно і було. І як я, наскільки я не очікував таку невдячність, не те, що невдячність, я навіть не знаю, як це назвати. Коли мене почали по всім там цим засобам масової інформації, якісь там незрозумілі канали, якийсь канал абзац, прийшла там та тьолочка і той ведучий, і який шприц вони дістали. Сказали, що там шприц знайшли в якомусь там наметі, і бутилку горілки пусту якусь. А у нас такий був сухий закон, що там, ну, капець був. А там же було дуже легко його проконтролювати. Постійно зі мною було всього-навсього 13 людей, ну 15. Ну, от коли були якісь там виступи, мітинги, то, ну, збиралося більше, там 150-200, може, людей. А так було 13-15 людей. Ввечері проконтролювати, щоб не було ніякого спиртного. До нас прибився один хлопчик. Все помагав, все там робив. Але такий один раз там десь він отримав якийсь там 50 гривень чи що. І десь пішов і вже прийшов такий вже добрячий. Мені одразу про це сказали. І я його взяв за рукав, відвів в сторону і сказав. Дивись, оце стела. Оце Майдан. Оце, бачиш, усе це кругле перед глобусом, да? Ну, навколо стели це. Оце все Майдан. От поки ти не проспишся, ти сюди ногою ступити не можеш. Не те, що навіть там біля стели там, чи ще щось. Ти не можеш ступити сюди ногою. Будь ласка, ось бачиш оці як ступеньки такі, да? Ото за них, і де хочеш спи, де хочеш відпочивай, відпочинеш. Наберешся сил, будь ласка, приходь назад. Отак було, да? І потім мене показують, що там в нас знайшли якусь пляшку горілки, якийсь шприц. Ну, люди, це ж така тумба-юма, це ж такі скляні буси. Потім ТСН, який вражає, я пам'ятаю, зробив про мене онлайн 10 фактів про Ташбаєва. І десь вони знайшли, то в мене була світлина, де я в воєнно-морській формі американській сфотографувався з гвинтівкою. І вони одразу, він дуже любить фотографуватися у формі морських котиків американських. Я так сміявся. Там, по-перше, всі ознаки, там звання, в мене звання було старшина першої статті. Да? Це, тобто, Non-commissioned officer first class. Це в Navy таке звання, да? От. Там були всі ознаки палубної, авіанесущої, якби, ну, підрозділів, да? Причому тут морські котики, я не розумію. От зараз на мене ні кашкет, бачите, Navy написано, да? Navy це, знаєте, воєнно-морські сили. У мене є регулярний кашкет, який в синьому кольорі, він і є регулярний. А оце кашкет вже морських котиків, да? Бо він зелений. Бо саме морські котики носять такий камуфляж. І оці кугути з ТСН
беруть і там 10 фактів з мого життя, і це, ну, вони всі там однакові були, ці факти такі висмикнули з пальця. І оце вони показують, що я в формі морських котиків, не знаків не розуміють, нічого. Ну, що можна сказати куготу українському журналісту, який що таке авіаносець бачив тільки на світлині, коли, який ніколи на палубою не ставав, да? Який хвилі вище сіль ради ніколи в своєму житті не бачив. Ну, що казати? Ну, я так на все це дивився. Ну, мені було не те, що образливо, я не міг навіть, ну, ці відчуття не передати, розумієте? Не передати. Коли ти людям, знаєте, це така висока несправедливість, це не просто навіть несправедливість, що хтось вкрав щось, да? І думають, наприклад, на весь колектив. Тоді якби весь колектив між собою розподіляє цю несправедливість. Це не так важко, да? Важче, якщо хтось вкрав, наприклад, а думають вже на тебе конкретно, да? Це дуже важко. В мене була така ситуація. В Німеччині в мене була ситуація, коли у нас на заводі у хлопця на другий день роботи буквально. Він не розумів, що він робить, і в нього рука попала в станок, і в нього потрощило пальці. І я з цим хлопцем, і в швидку, і в цей німецький госпіталь, і все. І всі його речі склав, і все зробив, як він попросив, і все. А потім він вийшов і сказав, що я в нього вкрав 500 марок. Мене тоді це так вразило. І саме головне, що я йому дав 500 марок. Ну, тоді ще марки були, ще не було євро. Я йому дав ці марки, і мені було так боляче, бо я розумів, що багато, ну, були хлопці навколо, там, да, знайомі, всі, ми всі з України, заробітчани були, да, працювали на німецькій цій фабриці. І мені його шкода було. І з другої сторони, я також розумів, що багато людей подумає, а, ну раз віддав, значить вкрав. І от буквально нещодавно, ну, може, півтора роки тому. А пройшло часів вже, господи, це було в якихось там 90-х роках, там, на самому початку. Пройшло, ну, не менше 20, так, щоб точно сказати, мабуть, 3 років з того моменту, коли таке сталося, да? Я більш ніколи його не бачив, він там з Житомира, все таке, земляк. От. І нещодавно по Фейсбуку мене знайшов один з хлопців, який був при цих подіях. І ми всі між собою знайомі і все таке. Ну, тоді були, я давно не спілкувався. І він в Польщі. І він в Польщі вже дуже давно, і він там вже хазяйством обзавівся, все. От. Я його ледве впізнав, він вже все, ну, задобрів і всі діла. І я йому нагадав про ту ситуацію. Я йому сказав, ти віриш в те, що я справді в нього вкрав? Він каже, ти знаєш, пройшли роки, і я там з ним там пересікався з багатьма там якимись моментами і все. Я 100%, каже, я 200% знаю, що нічого ти в нього не крав, що це він вирішив за твій рахунок просто, ну, бо, ну, роботи вже не може, да, ці пальці, німці там йому зібрали ці пальці разом, да, все, але вже їхати назад в Житомир, грошей не заробив, як збирався, да, і він вирішив тебе просто отак от, перед усіма, він знав, що в тебе, якби, ну, ти совість і все таке, і якщо він таке заявить перед усіма, то, ну, він може розраховувати на те, що ти йому даш такі гроші. Він каже, 200% я впевнений в тому, що він тебе тоді отак от перед всіма поставив, щоб на тобі зробити гроші. Я кажу, ну я дякую, що ти хоч пройшли роки, да, і ти не думаєш, що я таке міг зробити з людиною, яку така біда, якби, сталася. От. Ну це... Так що, якщо до цього додати, скільки мене в дитинстві дражнили, не руським, до речі, бачите, зараз це почесно, а тоді... О, то в мене якби мотивів, щоб щось там кидати, там серце з грудей виривати і комусь давати, особливо в Україні, якби особливо і нема. Ну, знаєте, тут справа не в тому. Тут справа в тому, що наше життя складається з моментів вибору. І коли сталося те, що сталося, в 2014 року, в 13-му, на кінці 13-го, на початку 14-го, потім ці події літом, потім ці, ну, збройна ця, справжній безпреділ, віджаття Криму і все це інше, ці придурки розгублені бігають, ці мусора продажні, не знають, кому продатися, аби їх
не катував ніхто зараз, да, і правого сектора боялися, і Донбаса боялися, і сепарів боялися. Ну, вони ж знають, чи, ну, кошка чиє м'ясо з'їла, правильно? Це зараз вони голову підняли, ну нічого, вони її знову пустять. Так от, був такий момент, що просто, ну, немає значення, якої ти національності, да, за походженням, або навіть яке в тебе громадянство, от я так вважаю. Був просто такий момент, що якщо ти не вважаєш себе українцем, значить ти просто, ну, непорядна людина. Значить, ну, якщо ти знаєш. Якщо ти не знаєш, якщо ти там, я маю на увазі людей, які мову розуміють, або що відбувається. Якщо ти не з Україною, або ти не українець, то ти просто робиш вибір непорядної людини. Такий вибір зробив один мій знайомий. Колись... Вона і зараз ще є команда наших іммігрантів в Нью-Йорку. Колись я був менеджером цієї команди. Ми її створили. Я був ну, одним з трьох хлопців, хто створив. Вони справжні хокеїсти, я так. Там тільки повчитися приїхав, як то кажуть. Я грав в захисті. Вони були нападаючі. Вони були серйозного рівня. Вони приїхали в Америку, щоб потрапити в НХЛ. Тобто НХЛ, да? Не потрапили, ну таких багато, знаєте. Ну, навіть люди, які збираються туди потрапити, ви можете зрозуміти, якого вони рівня. От, і ми частенько каталися з різними хлопцями. Ну, окрім того, що в нас своя команда була, да, і чемпіонати, і всі ці діла. В нас було багато тренувань, багато там відкритого хокею, так званого, да, коли всі приїжджають, діляться на пару команд і починають між собою грати. І була в Нью-Йорку, він так і є, Фелікс Казак такий є. Він єврей. Він навіть щось там допомагав хокейній якійсь національній зборній Ізраїлю. Десь я там на Фейсбуці бачив, я ще так дивувався. Він працював, я пам'ятаю, якимсь юристом, адвокатом, я не знаю, легальним, помічником якимсь. Бо, ну, щоб стати справжнім юристом в Сполучених Штатах, те, що ти був юристом в Україні, наприклад, це не має ніякого значення. Ти повинен тут здати всі ці, пройти всі школи ці, здати екзамени, да, і бар так званий, ну це начебто як борд, який видає тобі ліцензію, щоб бути юристом. Я не впевнений, що він був таким юристом, мені здається, що він був там на підхваті, паралігал, чи як там правильно називається. І оцей Фелікс, я пам'ятаю, якось він так їхав на наші ворота, і він там, ну, цю шайбу мотав, щось мотав, і так їде, і вирішив опустити голову, і прямо їде на нашого воротаря, а він же забув, що ще защитник є. І я захисник, це я був. І я його так, я десь стояв, трошки правішив воріт, і він так під'їжджає, і тільки він замахнувся цю шайбу лупити, там майже в упор цьому воротарю, я йому як дав, а він такий, як кабанчик був. Чому був? Тому що я його знати більш не хочу. Але він такий, як кабанчик був. Він був так, ну, рази в півтора важче мене. Але як, ну, ну, в захисті, коли граєш, то ти знаєш, як треба, да, стукнути так, щоб, якщо треба, то і за борту летить людина. От. І я йому дав так, що я сам не очікував. Тобто, де була його голова, я пам'ятаю, була його голова, шолом там його коньки став. Тобто він повністю перевернувся на 180 градусів. Він так, ото він ображався на мене. Чого ти так, там все таке? Ну, цією мовою східних цих так званих сусідів, звісно. От. Пройшли роки. Пройшли роки. І десь в Фейсбуці він був в мене постійно якось там в друзях, потрапив і все. І я бачив, що він раз якось так неадекватно щодо України. Ну, думаю, ну, у людей своя думка, знаєте, все таке. Потім другий раз. А потім був такий раз, що там якісь серби, якісь там намахані, що вже в цих югославських війнах вони вже воювали, і їх там 10, чи 15, чи 20 снайперів. І це вони вже зібрали ці снайперські гвинтівки, і це вони вже їдуть цю Новоросію так звану захищати. І цей Феля там пише в Фейсбуці, наші брати, ну, російською мовою, звісно, наші брати за наш... Я такий, я йому кажу, слухай, зачекай, я до цього ще якось так, ну,
толерантно ставилися. Я кажу, а чо, я щось не поняв, чому ти радуєшся? Якісь люди, які взагалі, причому тут Луганськ, Донецьк, до якихось сербів, ці серби, ну як я це бачу, їдуть людей вбивати, а ти цьому радієш. Я щось не поняв, Філя, говорю, що це за варіант? А він такий, та ти...